Це звернення ми передаємо командуванню десантних військ та командуванню ЗСУ від 3-ї аеромобільної роти окремого аеромобільного батальйону 25-ї Січеславської аеромобільної бригади. Нас було послано на виконання бойового завдання у вигляді удержання окремих бойових позицій. Належної зброї та підтримки артилерії ми не отримали, в результаті чого 70% роти було знищено або поранено. Бойової техніки та належної зброї ми не мали і не маємо. Навіть техніки для евакуації поранених не мали, із-за чого декілька поранених не вижили. Ми більше місяця пробули в окопах, передаючи координати, по яким ні разу не спрацювала арта. Сержанти взводів втекли з позицій у перші дні та були переведені начальником штабу Кіпіначем, зараз виконуючим обов'язки командира батальйону. Шановний пане президент та міністр оборони, передаємо вам вітання з підчарівного міста Бахмут, де ми з побратимами маємо оборонити рідну землю. Ось в таких умовах. Я не знаю, як це назвати без мату, але оце перед вами те, що за тиждень обстрілів залишилось від нашого взводу. Ось ми у чотирьох, та Дмитро що знімає. Зміняти нас не хочуть, давати підкріплення теж. Кажуть, не нийте, блядь, ви тут друга лінія оборони. На наші 2-3 кілометри фронту оці 5 бійців, друга лінія. Про умови казати нічого. Дивіться, як це тут у нас все. Сухпайків вже місяць немає. Дечим діляться інші підрозділи. Дещо знаходимо в хатах. Ой. Тому усім нашим керівникам від нас величезне питання. Щоб ви, підараси, усі повиздихали там, блядь. Краще самі вбитися. Бо коли ми повернемось, так ти ви вже не зможете. Знаєш? Да. Все, смотри, як я тобі вказую. І кажи, крита щеліна. Смотрите, от это мы должны сидеть, в крытой щеліні, блядь. Это наше начальство так говорит, смотрите. Заебись, да? В озере, блядь. Нормально, да. Идем дальше. А кто ли там сюда, там видно? Чистое поле, блядь. Наши позиции сейчас покажу, блядь. О, смотри, блядь. Тут, тут мы должны сидеть, блядь. Води по колено, блядь. Це пизда, блядь. Як тут, блядь, обороняться, блядь?